Уряд Швеції візьметься за українських суддів. У Києві презентували проєкт реформування вітчизняної судової системи. Запроваджують програму в рамках плану дій Ради Європи. Загальний бюджет проєкту – 1,5 мільйона євро. Триватиме він 2 роки. Основна мета – привести систему українського правосуддя у відповідність до європейських стандартів. Ми повинні розуміти, що судова система – це система, яка повинна слугувати розв'язанню конфлікту громадянина з державою, конфлікту між громадянами. Сподіваємося, що всі пропозиції на покращення і на удосконалення судової системи України будуть, власне, спрямовані на те, щоб зменшити конфліктність нашого життя.